Геннадій, ми правильно почули, що ви не визнаєте свої проблеми? Геннадій Дронов під час засідання в Київському райсуді, де розглядалося клопотання прокуратури про продовження запобіжного заходу, заявив про погане самопочуття. Ще до початку розгляду підозрюваному у справі про смертельну ДТП 18 жовтня викликали швидку допомогу. Прокуратура наполягала на продовженні терміну утримання під вартою. Адвокат Дронова вимагав пом'якшення запобіжного заходу, щоб його клієнт міг пройти необхідне лікування. Сам підозрюваний повідомив журналістам, що вже кілька днів його організм відмовляється від прийому їжі. Лікарі першої швидкої допомоги привели до тями підозрюваного. Через деякий час після початку судового засідання самопочуття Дронова знову погіршилося. Вже друга карета швидкої провела обстеження. Але не дивлячись на високу температуру, лікарі зазначили, що Дронов не потребує госпіталізації. Судове засідання було продовжено. Суд обрав Геннадію Дронову запобіжний захід у вигляді продовження утримання під вартою строком на 60 днів до 10 лютого без права внесення застави. Він жалується на плохое самочувствие, потерял сознание в суде. То есть в данный момент оказывают первую медицинскую помощь. Он и до этого терял сознание в условиях следственного изолятора. То есть когда я его приходил к нему, то есть я спрашивал, что вот он рассказывал, что вот так вот, то есть мне плохо, мне что-то колят, что не знаю. Сегодня до начала заседания он потерял сознание? Да. Но как стало лучше? Приехала скорая помощь, медикаментозно его как бы привели более или менее в порядок. Но, соответственно, этого хватило ненадолго. Должны принять решение правильное. Я на него учусь.